Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом! В Російській Федерації більше немає облаштованих литовищ зі складами та відповідним обладнанням. Після ударів по авіабазах Дягілєво та Енгельс у Росії там більше нікуди передислоковувати стратегічну авіацію, адже більше не залишилося облаштованих для цього аеродромів. Про це розповів російський опозиціонер та юрист Марк Фейгін, повідомляє Еспресо. На його думку, Російській Федерації доведеться створювати щось нове в глибині своєї території. Передислоковувати, власне, нікуди. Вони можуть відвести бомбардувальники ту стратегічну авіацію кудись за Урал. Але ж це не вирішує проблему. Тому що немає більше таких облаштованих, як у Саратовській області під Енгельсом, литовищ зі складами. Відповідним обладнанням доведеться щось нове створювати в глибині Росії, розповів Фейгін. Він додав, що основні російські склади стратегічного та тактичного запасу розташовані в районі Уральських гір, тож бомбардувальники та обладнання треба переміщати кудись туди. Але йдеться про більшу відстань від Москви, Свердловська, Єкатеринбурга та Челябінська. Опозиціонер зазначив, це проблема. Опозиціонер також висловив думку, що Україна зможе влучати по російській стратегічній авіації, якщо в неї з'являться дрони з дальністю польоту у 2000 кілометрів. Що вже тоді казати про розвинені країни, про Захід, який має всі ці засоби вже давно, звернув увагу Фейгін. В той же час в попередніх роликах ми вже наголошували на тому, що військовий експерт Олег Жданов розповів про дальність пуску нових українських БПЛА і назвав цілі, яких ці пташки можуть досягти на території Російської Федерації. Жданов повідомив, що державний концерн «Укроборонпром» закінчує тестування нових безпілотних літальних апаратів, які незабаром надійдуть на озброєння Збройних сил України. Також експерт прокоментував пропозицію одного із глядачів його каналу внести до списку легітимних цілей армії України російський «Уралвагонзавод». Жданов зазначив, що він не сумнівається у тому, що цей завод давно перебуває у списку об'єктів, які українські захисники мають намір уразити вогневими засобами. За його словами, вітчизняні безпілотники мають дальність польоту 1000 кілометрів. Проте він бачив інформацію про те, що комерційна фірма в Україні може випустити БПЛА з дальністю пуску 3300 кілометрів. Я так розумію, що скоро до Уралу ми, можливо, і дістанемо, припустив експерт. Жданов додав, що на Уралвагонзаводі росіяни збирають танки і насамперед у Російській Федерації потрібно ліквідувати 9-те казенне підприємство, яке випускає артилерійні стволи. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!